Жовтень місяць в Україні помітно похолоднішало, наш Стасік обростає шерстю, і в нього з'явився гарний апетит. І це мене тішить. Я так люблю, коли він гарно кушає. Він не страждає від жари і ось так виконує свої ритуальні танці. Кушай, да? Тасюша, кушай, підем! А я з побажанням всім тихого, мирного дня продовжу огляд своїх хоїчів. З квітня 2023 року в мене немає орхобожевілля, але прийшло божевілля інше – хоєбожевілля. Я дивувалась божевіллю людей, які ладні викладати десятки тисяч за якийсь там новомодний фаленопсис. Але коли я занурилась у світ хой, то я побачила там не менш божевільних людей, які ладні викладати тисячі за один листик якоїсь нової хої. За рік гортання сторінок по групах я зрозуміла, що вартість хоя має залежно від того, наскільки швидко вона зростає і наскільки нещодавно вона з'явилась на просторах інтернету. А згодом, з часом, пройде рік, два, і та хоя буде мати більш-менш реальну ціну. З вами підбірка хої, які на сьогодні вважаються бюджетною, а декілька років тому це були також дуже дорогі рослини. Звісно, хочеться мати у ту хоїчку, яку побачила, яка тобі дуже до вподоби, але вона так дорого вартує, хочеться мати її зараз і сьогодні. Але все ж таки треба мати трішечки терпіння, почекати рік, і вона буде вартувати у два рази дешевше. Маю холодну голову, і бюджет моєї родини невеликий, тому я маю хою, які вартують не більше, ніж тисяча. Тому лоточку я вам сьогодні показую хої, з яких я купила лише три. Всі інші були подарунками від подруг або йшли подарунками до придбаних мною хої. Коли я тільки починала збирати хоїчки, то думала, що в мене будуть лише дрібнолистові хоїчки. Ось типу ось цієї. Це хоя Parviflora Splash. Подивіться, які красиві, гарні, темні, зелені листи, а по них ось така заливочка. Ось цей вусик. Це вже мій рідний. З'явилася вона в мене з оцією нижньою частиною. Ця хвоя має невиразні квіти. Маю бажання вирощувати її ампельно, без опор. Розумію чому, але ця хвоя має ім'я паразитика Лао. Єлов. Красиві листи, гарні квіти. Чому паразитика? Подарували мені її за цими двома листами, оцей вуз, оцей лист, це вже моє творіння. EML-361. Навкруги цієї хуї по форумах дуже багато обговорень, бо пишуть, що вона американка. Але згідно каталогу Девіда Ліндла, то це хуя поції. Дівчата пишуть, що на поції вона не тягне, що квіти її схожі на якийсь різновид публікалісу або карнозу, але якщо мацати її листи, то вона не тягне ані на карнозу, ані на публікаліс, бо вони набагато тонші. У мене немає знань, мене немає, я не спеціаліст по хоях. Єдине, що я б для себе написала попереду її ім'я, написала б абревіатуру СП. То не ідентифіцірований вид. У догляді за рік вона виростила ось цю гілку. Із двох листячок вона вимахала ось таку красуню, і як бачите, я її вже ось цю ракетку поставила як опору. Не знаю, правильно це чи ні, але я для себе підписала, що це хоя EML-361 Валініана. Порівняння хоя Publicalis Chimera Vax, яка в мене з 15 липня 2024 року.
із двох листячок, як бачите, вимахала ось така красунечка. Непогано вона зростає, але якщо її порівнювати з ЕМЛ, то як бачите, ну, може і не бачите, але листячка її набагато товстіші. Існує дуже багато підвидів публікалісів. Ну, в мене ось такі. Бажання мати оці дві хвоїчки в мене не було. Це хвоя Сарава Крем, яку мені подарували із двох листів. І за літо вона виростила ось ці два листячка. І хвоя Joy Splash. Це були подарунки. Ці дві хвої доволі крупні. Саравак Крем має, ну, нібито непогані квіти, але я все рівно ще маю сумнів, чи потрібна вона мені. Joy Splash йшла подарунком до іншої хвої, вона також дуже крупна хвоя, випустила ось цей довгий вус, я вам показувала його, як він заліз в інші орхідеї, тож я цей ус розмістила на оцю решіточку поки що. Ця хвоєчка повинна мати сплеш на листячках, але схоже на те, що ці два листи були зрізані саме тому, що на них пропала сплешність. Не знаю, чи з'явиться вона на новому вусі, хто знає. Хвоя Ретуза. Оця хвоя мені дуже подобається. Хочу мати саме ось таке явище. Вона повільно зростає. Вона декілька місяців поспіль взагалі просто стояла ось таким кущем. Пішов перший вус з таким листячком. Останок дві сестри, дві кущові хвої. Ця хвоя – хвоя Лові. Вона має ось такі п'ятна на своїх листах. Це не хвороба, це така, ну, така відмінність цієї хвої. Її цвітіння дуже-дуже схоже на цвітіння хвої мультифлори. І хвоя Локі. Лові, Локі, Лові, Локі. Також, як бачите, вона ось така розкидиста і дуже-дуже схожа на мультифлору, яку я вам нещодавно показувала. Від цих хвої вусів випускати не будуть. Вони повинні куститися. Ось Локі має ось такі хвилясті листячка, ну, мені так подобається, ось такі, саме ось такі кущові хвої. Хоча, що буду робити я з кущами, не знаю. Випустила вона ось цю гілочку із зрізу, і он, нібито з'являється іще одна гілочка. Тобто, получається вже з неї гарненькі кущі. Так сьогодні виглядають мої хвоєчки, 9 штук, які зростають ось цьому лоточку. А я чекаю на зворотній зв'язок і бажаю вам всім миру, здоров'я і добра. Всім пока і слава Україні!